Вітання всім моїм глядачам. Сьогодні ми оглянемо такий набір від автоісторії. КРАЗ 258 з напівпричіпом ЧМЗАП 5523. Зараз ми розпакуємо його. Він ось в такій коробці. Знизу пише всі параметри, хто виготовляє. Це з радіатора прийшла мені. Збоку така пустенька. Так, ззаду. Ось, глянемо ззаду. Ззаду ще напівпричепи, які випускає цей виробник. Які можна купити, хто має бажання. Такі коробочці і блістер в блістері. Зараз виймемо, подивимося. Ось таке на блістері. Опускається. Задня частина. Виймаємо напівпричіп і сам тягач. Ось. Скажу зразу, що цей набір дуже важкий, тому що він практично весь металевий. Напівпричіп весь металевий, це все метал. Тільки знизу оця колісна база, це все пластмаса, а все решта метал. Ось. І тягач металевий. Тут такий рама, кабіна, металеве все. Тільки самі диски колісні пластмасові і ось ці баки і підніжки з пластмаси. А це все металева рама йде. Так. Це, хто не в курсі, скажу, що КРАЗ 258 це серійний сідловий тягач з колісної формули 6x4. Він виготовлявся з 1966 по 1989 роки. Комплектувався дизельним двигуном ЯМЗ 238 потужністю 240 кінських сил. Ось такий гарний. Це ще хочу звернути увагу, що це варіант кабіни ще перший старий, тому що перші кабіни робили дерев'яні, просто оббивали бляхою, металевими такими листами обшивали. Тут видно на дверях навіть такі заклепки, що метал приклепаний до дверок. І тут на кабіні вгорі видно, що клепані двері і кабіну. Так, давайте оглянемо наш тягач спочатку. Як казав, кабіна металева. Тільки оці крила пластмасові і підніжки. То все металеве. Так, окремими детальками до щітки лобового скла, вогні автопоїзда зверху на кабіні, окремі детальки, бокові дзеркала окремі, фари окремі детальки, габаритні вогні і повороти на крилах окремою деталькою.
зроблені, якщо вам видно буде. Так, тут збоку на кабіні звуковий сигнал є, вогнегасник чеплений на кабіні. Тут спереду пише КРАЗ. Значок КРАЗу. Ну і ці вусики бокові також. Окрема деталька. Треба його акуратно тримати так, тому що вони такі делікатні. Всі детальки окремі, пластмасові, можуть відламатися. Ззаду на кабіні лопата причеплена. І за кабіною запасне колесо. Хочу звернути вашу увагу на гуму. Колеса з гуми. Гума дуже якісно зроблена. Що в інших виробників, наприклад, наш автопром, Атлас, вона тут з боку лиса, зовсім гола, нічого нема написано. Тут є візерунок з боку, номер гуми, модель, все написано, все є. Я потім зроблю фотографії, вам покажу, там буде краще видно на фотографіях. Ззаду окремі детальки стопи в нас. Стопи сектора розділені. Червоний і повороти жовті. Видно. Такі дуже гарні. Ще окремі детальки ручки на дверях кабіни. А ось ця ручка, щоб залазити в кабіну, вилити разом вже з кабінкою. Гарна моделька, такий темно-жовтий колір в неї. Знизу глянемо. Передня балка, рульова тяга, глушник, все видно. Написано на двигуні КРАЗ 258B1, масштаб 1:43, марку Toys, made in China. Видно задні мости гарно, карданні вали, які йдуть від роздатки. Йдуть на задні мости, два баки, повітряні гальмівні камери, все видно. Тепер давайте оглянемо причіп. Як я вже говорив, він весь металевий, такий дуже важкий. Так, в мене причіп був з деякими такими дрібними недоліками. Цей гачок був відломаний, але він валявся в коробці, я його просто приклеїв на місце. І це була колісна каретка, трохи боком встановлена. І колеса впиралися в причіп догори і впирали, не крутилися. Але я також виправив цей недолік. Я тут його зняв, і в нас тут так надівається на причіп і була приклеєна. Я її зняв, вирівняв все, що треба там. І знов посадив на клей, ті самі пази, що були там. Вирівняв, тепер вона нормально крутиться. Все добре. Так, на ньому окремими детальками стопи ззаду є. Також розділені сектора стоп і поворот. Червоні та жовті. Єдине, що оці пластмасові штуки ззаду,
що випускаються для заїзду техніки. Це все металеве. То так і хочеться щось докупити, щоб поставити на цей причіп. Я так собі думаю, куплю якийсь трактор на гусеничному ходу. Їм буде гарно виглядати, буде нас на вітрині буде гарно дивитися. На стелажі. Ось так, тут окремо ще йдуть габаритні вогні, ось тут. Такий помаранчевий пластик. Знизу тут видно балони ресиверні. Пише ЧМЗАП 5523, 1 до 43. Трьох масштаб Marcum Toys Made in China. Все тут вже добре крутиться в мене. Ось так. Ось такий тягач. Так що хто має бажання, можете купити. Ось такий тягач. Зараз подивимося фотографії ближче. Мені цей набір сподобався. Я планую в майбутньому ще докупляти. Крази різних серій. Зараз всім дякую за увагу. Подивимося фотографії ще. До зустрічі. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother...